Освітяни міста провели традиційну серпневу конференцію напередодні нового навчального року. На свято завітали губернатор області Юрій Павленко, заступник голови облдержадміністрації Геннадій Галецький, міський голова Василь Мазур та його заступник Іван Демусь. Педагоги зібралися, щоб підвести підсумки минулого навчального року та визначити завдання на наступний. У 2006-2007 понад 9300 учнів навчалося у школах Бердичева. З 1 вересня до них завітають на 500 менше, доповіла начальник управління освіти і науки Тетяна Стельмах. Кількість педагогів складає 1080 чоловік. 22% з них мають вищу категорію. Освітяни Бердичева стабільно займають друге місце в обласному рейтингу конкурсу «Вчитель року». Одним із пріоритетних напрямків роботи управління залишається переосмислення кадрової політики. Головним завданням загальної середньої освіти, відмітила Тетяна Стельмах, є надання учням якісних знань. Дієвий важіль цього – зовнішнє незалежне тестування учнів. 199 наших випускників оцінювалися, тестувалися з української мови і вибірково з двох предметів – історії і математики. На наступний навчальний рік вже всі школи міста і України будуть включені в процес проведення незалежного оцінювання знань. Нам треба буде зробити ще два пункти тестування. У минулому навчальному році такий пункт тестування працював на базі НВК номер 4, але в цьому навчальному році, крім наших випускників, на базі міських шкіл, на базі пунктів тестування будуть проводити і випускники Бердичівського району. 45 медалістів шкіл використали показники з незалежного оцінювання знань під час державної підсумкової атестації. У новому навчальному році, підкреслила Тетяна Стельмах, не втрачає гостроти питання надання обов'язкової повної загальної середньої освіти всім дітям шкільного віку. У минулому навчальному році школи міста не відвідувало 23 дитини. Сьогодні понад 500 школярів потребують соціальної підтримки. Серед них діти-сироти, діти, які позбавлені батьківської опіки, діти із функціонально неспроможних сімей, ті, що схильні до правопорушень, шкідливих звичок, бродяжництва. Це ті діти, навчання яких можна забезпечити лише спільними зусиллями органів влади, соціально-психологічних, правоохоронних та інших причетних до дитинства служб. Говорячи про проблеми дошкільних закладів, начальник управління освіти одною з головних назвала дефіцит місць в існуючих 12 дитячих садках. Також нагадала, є питання, які потребують рішення як у дошкільних закладах, так і в загальноосвітніх. Однією з проблем, що стосується загальноосвітніх шкіл, так і дитячих садочків, це забезпечення меблями. Меблями ростовими, меблями, які у нас тільки 67% першокласників будуть сидіти за партами, які санітарними нормами передбачені, і лише 26% старшокласників будуть сидіти за столами і партами, які відповідають санітарним нормам. Це не говорить про те, що ніхто цією проблемою не займається. В минулому навчальному році і в НВК номер 4, і в другій школі, і в п'ятій школі частина меблів була замінена, але дуже у нас застаріла меблі ще з радянських часів, вона не змінювалася. Першочерговим є також відпрацювання шляхів покращення профільного навчання. Практика показує, каже Тетяна Стельмах, що часто класи поглибленого вивчення предметів створюються без врахування побажань учнів. Це спостерігалося у школах номер 11, 14 та 10. Серед позитивних надбань було відмічено покращення інформатизації навчальних закладів міста. 90% навчально-комп'ютерних комплексів встановлено за кошти міського бюджету. Також є досягненням збереження і розвиток позашкільних закладів. Присутній на конференції губернатор Житомирщини Юрій Павленко назвав Бердичів одним з головних освітянських центрів області. Мені приємно відзначити, що біля 35% бюджету розвитку міста спрямовується саме на освіту. І те, що міська влада розуміє, що освіта – це головне, що від рівня освіти залежить майбутнє країни, це вселяє надію і говорить, що у місцевої влади є
правильний державницький підхід. Губернатор та міський голова допомогли провести церемонію вручення майже 100 почесних грамот та інших відзнак кращим педагогам міста. Серед них – директор 8-ї школи. 1 вересня наша школа, яка була звичайною загальноосвітньою, відкриється як спеціалізована школа з поглибленим вивченням окремих предметів та курсів. 1 вересня порадує всіх дітей, всіх жителів Загребеля школа новим фасадом, новими коридорами, новими меблями. Цей 1 вересень буде значним і тим, що саму велику увагу вчителі школи будуть звертати на профілізацію навчання. Досвідчені та зовсім юні педагоги зустрічають новий навчальний рік з бажанням вчити своїх вихованців за вимогами часу. Вони зичать одне одному успіхів і щастя. Хочу побажати всього найкращого у цьому навчальному році, щоб у всіх були добрі учні і добрі керівники. Витримки, перш за все. Малі діти за такі бешкетники, але з ними дуже цікаво і треба постійно вдосконалюватись. Я вважаю, що це єдиний шлях. Я всю освітню громадськість Бердичівщини щирою душею вітаю з початком навчального року, тому що навчальний рік для вчителя, який любить свою професію, це завжди свято.